Робочий день кожного працівника екстрений починається з того, що ми приходимо на зміну, передягаємося в форменний одяг. Кожна зміна є різною і якоїсь закономірності немає такої. Ну, в середньому це десь може бути 8-9 викликів, буває більше і 12, і 14 викликів були зміни, 16 викликів в періоди пандемії. Напевно, в кожного працівника швидкої, медика, були випадки, коли є на викликах страшно. І це не залежить від того, який би ти мав би досвід, ти завжди будеш переживати за пацієнта. Завжди приємно бачити вдячні очі пацієнта, коли ти надав йому допомогу, вивів його з якогось критичного стану, і пацієнт щиро тобі за це дякує, і це дуже важливо для кожного медика. В обласному центрі екстреної медичної допомоги приймають виклики з усієї області, розповідає диспетчерка Валентина Одійчук. На кожен виклик виїжджає команда з водія, фельдшера і лікаря екстреної медичної допомоги. Робочий день водія починається без 15:08. Ми маємо бути на роботі, щоб прийняти справний, чистий автомобіль, щоб ми могли виїхати на завдання, як то кажете. В першу чергу ми обходимо кругом машини, дивимося, чи немає ніяких царапин, щоб колеса були накачані. І так по кругу ми все обдивляємося, провіряємо. Мигалки, щоб були робочі, то є основне. Мигалка, сирена в нашій роботі, то є дуже основне, бо багато є аварій. Ігор Джус – водій екстреної медичної допомоги. Розповідає, у цій професії він вже 22 роки. Дуже мені подобається допомагати людям. І от така екстремальна трохи їзда при нашій роботі. Деколи забуваєш, як ти на своїй власній машині, що треба і призупинитися, і помаліше їхати, або то швидкою трошки інакше стиль водіння. Раз забуваєшся, і можеш і на камеру пролетіти, і штраф отримати, бо то трошки зовсім інакше все. Це автомобіль 2023 року, новий автомобіль ми отримали його. Дуже гарний, теплий автомобіль, комфортний. То він є повноприводний 4х4. Медичне обладнання автомобіля перевіряє фельдшер Володимир Кривокульський. Ми перевіряємо кількість ампул, число, місяць, до якого року дійсні ампули. На всі випадки життя, так, це апарат штучної вентиляції легень, включається, заряджений. Перевіряємо кисень, наявність кисню в балоні, кисень є. Володимир розповідає, мріяв бути медиком з дитинства. У мене вже стажу 20 років, то я вже звик, я вже привик до цієї роботи. Я й працював стаціонарно, ну то не моє. Стаціонар, закрите приміщення, все на місці, а тут рух, їдеш на виклики і з кожним викликом все якесь нове, нове і нове. Ну, ситуації такі бувають, як приїдеш чи до наркомана, чи до пияка, які кидаються на тебе, чи з ножом, чи з кулаками. То вже в цих ситуаціях вже викликаємо поліцію. Тетяна Панченко, Максим Сказків, Андрій Бодок, Суспільне новини, Тернопіль.